Лікарня імені Мечникова тепер має надсучасне обладнання – стіл для мікрохірургічних і нейрохірургічних операцій. Подарунок зробили благодійники. Операційних столів такого рівня в Україні лише три. Лікарі називають такий пристрій унікальним, адже проведення операції на хребті із його використанням набагато зручніше і безпечніше. І також у лікарні встановили нову освітлювальну систему, яку можна використовувати без допомоги сторонніх освітлювальних засобів. Вартість нової техніки – близько 3 мільйонів гривень. Перша операція із новим обладнанням планується найближчим часом. Впервые с приобретением этого стола мы сможем оперировать больных лежа на животе для доступа краниево-вертебрального перехода. Раньше этого не было возможности у нас. Ну и множество других функций, о которых мы даже мечтать не могли. Опускать головной конец отдельно, отдельно нижние конечности опускать, поворачивать на бок, ну по оси, в любую плоскость вложить пациента мы можем. Нейрохирургия – это то, что необходимо остро. И это такое направление медицинской деятельности, когда мы видим сразу результат. То есть здесь спасаются человеческие жизни. И для нас это тоже очень важно. Потому что жизни украинцев, жизни наших солдат, и учредители приняли такое решение инвестировать средства в покупку данного оборудования. И надеемся, и уверены, что эти средства принесут только благо.